А чи знали ви, що запорозькі козаки на Водохреще ніколи не пірнали в ополонку, а тим більше вони ніколи не роздягалися в присутності священнослужителів? І не псували своїм купанням щойно освячену воду, яку після освячення вони набирали, щоб пити, а не купатися. Хрещення Господнє – це третє і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреща, котре православні християни визначають саме 19 січня за нашим сучасним календарем. І це дорівнює 6 січня за юліанським церковним календарем. Це один і той самий день. Саме у цей день освячена вода в ставках, в річках стає цілющою, і Єрусалимі в цей день річка Йордан змінює напрямок своєї течії. Під час церемонії, яку очолює патріарх Єрусалимський, який стоїть з боку Ізраїлю, та один із православних священників Йорданії з йорданської сторони, вода продовжує текти, як звичай, управо. Однак щойно патріарх і йорданський священник, співаючи молитву, скидають хрести в річку, вода починає вирувати. Потім коливання поширюється, і річка розвиває дві течії. Одна біжить праворуч, а інша ліворуч. При цьому дві течії нарешті зливаються в одну. Йордан перевертає свою течію, як і тоді, коли в ньому хрестився сам Спаситель. Це чудо відбувається, поки хрести знаходяться в річці. Коли їх виймають, Йордан нормалізує свою течію. Не вірите? Провірте самі. Відтак християни в цей день намагаються не просто набрати собі води, а й символічно зануритися в крижану воду. Мотивація у кожного різна. Хтось думає, що начебто він змиває свої гріхи, хтось сподівається, що оздоровиться, а хтось робить це, нібито дотримуючись давньої традиції. А чи існувала така традиція купання на Водохреща в стародавні козацькі часи? Запорозькі козаки були дуже глибоко віруючими православними християнами. Вони були дуже і дуже набожні. Православна церква завжди освячувала їх життя, всі козацькі справи та їхню діяльність. Найбільш улюблені козацькі церковні свята – це Покрова, Різдво, Богоявлення, тобто Водохреща, Великдень та багато інших свят. І ці всі свята супроводжувалися церковними обрядами. Згадуючи про День Богоявлення на Запорозькій Січі, видатний історик та дослідник козацтва Дмитро Іванович Яворницький спирався на розповідь старого козака-запорожця Микити Коржа. Він пише: «У День Богоявлення січові козаки з усіх куренів без винятку, а також зі земників та заводів, де б хто не був, збиралися парадом і йшли до церкви при всіх своїх регаліях, зі зброєю, з усією військовою артилерією, все військо вбране в найкращий і найбагатший одяг. Після закінчення божественної літургії з церкви виходив настоятель з хрестом в руці, за ним парами йшли єромонахи з євангеліями та іконами. В дорогому одязі, за духовенством, злагоджено рядами, з хорувами, важкими гарматами, зброєю йшли козаки. За козаками – маси простих людей. Люди виходили на середину Дніпра і слухали службу Божу. Коли закінчиться служба і настоятель зазвичай почне занурювати хрест у воду, тоді з усієї артилерії, з усіх мушкетів ударять козаки одним залпом та так гучно і сильно, що, здається, земля сколихнеться і всіх глядачів покриє димом як пітьмою, що один одного не бачить. Ось так святкували козаки-запорожці, і як ми бачимо, ні роздягання, ні пірнання в ополонку тоді не було. Етнограф і фольклорист Іван Манжула описував Водохреща так. Місцеві стрільці з різнокаліберної зброї б'ють чорта, який вигнаний з ріки силою зануреного в неї хреста та шукає спасіння у просторі. Натовп підлітків, що стоїть позаду стрільців, в цей самий час випускає масу голубів. Останні символізували Святого Духа. Від найдавніших часів Йорданську воду православна церква вважає за велику святиню. Ця вода має силу очищувати та зцілювати тіло і душу людини. Йорданською водою також освячують свою оселю, щоб оминало всяке лихо та нещастя, і щоб гарно жилося в домі.
Деякі священнослужителі та черниці переконані, що не існує в світі ліків кращих за святу воду, йорданську воду. І дуже цікавий факт, що саме йорданська вода не псується протягом тривалого часу. В містах та селах понад Дніпром колись було чимало вірувань і прикмет, народних прикмет, пов'язаних з водохрещем. Люди вірили, що в той момент, як священник занурює хрест в воду, вся нечиста сила, всі чорти вистрибують з річки і залишаються на землі до того часу, аж поки якась жіночок не прийде на річку прати білизну. Коли брудна білизна опустилася в воду, то разом з нею впірнають у воду і всі чорти, що мерзли на землі. Тому забобонні бабусі колись не дозволяли своїм невісткам прати білизну протягом цілого тижня після водохреща, щоб більше здохло нечистої сили від хрещенських морозів. Так, у народних звичаях не було прийнято після водохреща бруднити святу воду. На колишній Гетьманщині порубки мали такий звичай святкування. По обіді на водохреща сходилися на льоду хлопці із двох сусідніх сіл. Билися вони на кулаках, хто кого переможе, стінка на стінку. Переможці забирали собі нагороду, хрест, вироблений на льоду, на Йордан. Але не було жодної згадки про пірнання в ополон. Молоді дівчата йшли до ополонки, щоб умитися хрещенською водою для краси і здоров'я. Умитися, а не скупатися. Як ми бачимо у працях дослідників українських народних козацьких традицій та звичаїв, не йдеться про масовий характер купань. А от що було масовим, то це вмивання та пиття священої води. Звичай купатися в річках на хрещення тоді церква засуджувала. До революції відбувалися хресні ходи на водохреща з освяченням води, але масових купань тоді не було. А от у настільній книзі священнослужителя, написаній духовним письменником Сергієм Булгаковим та виданим у 1913 році, згадується таке. У деяких місцях існує звичай у цей день купатися у річках. Купаються особливо ті, котрі на свята переодягалися в чортів та нечисту силу, ворожили тощо, забобонно приписуючи цьому купанню очищувальну силу від цих гріхів. Такий звичай не можна виправдати бажанням наслідувати приклад занурення у воді спасити. А також приклад палестинських прочан, що купаються в річці Йордан у будь-який час. На сході для прочан це безпечно, тому що там немає такого холоду та таких морозів, як у нас. На користь такого звичаю не може говорити і вірування в цілющу і очищувальну силу води, освяченою церквою, в самий день хрещення Спасителя. Тому що купатися взимку означає вимагати від Бога чуда, або ж абсолютно нехтувати своїм життям і здоров'ям. Ось таке було написано в церковній книзі. Цікаво? Йдемо далі. Духовенство називало звичай хрещенських купань околоцерковними, підкреслюючи, що екстремальність поглиблення у воду може відволікати увагу від глибокого змісту самого свята Богоявлення. Саме головне – це взяти участь у урочистому богослужінні, причаститися святих тайн, взяти та принести додому священну воду, окропити себе нею та свій дім. Купання на водохреща не було поширеним явищем, але все ж таки є свідчення деяких українських народознавців про те, що традиція купання на водохреща все ж таки існувала. Так, не в козаків, а в народі. Народознавець Володимир Ястребов зазначив, що люди на водохреща тричі занурювались в ополонку, щоб лікувати свої хвороби. Зазвичай у освячену воду стрибали найсміливіші чоловіки та порубки. Згідно з народним уявленням, вони на весь рік могли вберегти себе від різних хвороб. Один із перших про звичай купатися або вмиватися в ополонці згадував видатний український етнограф Олександр Потебня. Він зазначив, що в прорубах купали і хворих дітей. Віряни вірили, що йорданська вода їх зцілить. Перший ректор Київського університету, відомий фольклорист Михайло Максимович, записував етнографічні матеріали на Київщині всередині 19 століття. Він
занотував таке, що на Йордан дівчата та молодиці вмивають лиця в ополонці та втираються червоними крайками. Але ця світлина 1910 року свідчить, що масові купання на Дніпрі на водохреща все ж таки відбувалися навіть у Києві. Український історик і етнограф Павло Чубинський в 1870 році описав купання в селі Шендерівка Канівського повіту. Після водосвяття деякі молоді селяни купаються в ополонці для здоров'я, а інколи стріляють по кілька разів у повітря і таким чином очищення від гріхів світові сповіщають. У крижану воду можна було потрапити і не по своїй волі. Священник та етнограф Михайло Зубрицький писав: коли рано освятиться на річці вода, миються люди і штовхають одні других в воду. Хто більше в воді скупається, тим здоровіший буде. Як бачимо, хрещенське купання або занурення в ополонку на Йордан спостерігалися в Україні в усі часи, але тільки не в козаків. З часом та поступово сама традиція не просто умитися, а тричі повністю зануритися в освячену воду розповсюджилася по всьому пострадянському простору. До популяризації пірнань на водохреща долучаються навіть незагартовані прості люди та, звісно ж, публічні особи. Зараз купання на водохреща стало масовою традицією. І сьогодні вже важко уявити без купання це свято. Важливо всім знати та пам'ятати, що насправді купання в йорданській крижаній воді цей день ніколи не очищає від гріхів і не дарує благополуччя і здоров'я без щирої, від чистого серця, молитви до Бога. А якщо ж ви все ж таки вирішили купатися на водохрещі, то перш за все порадьтеся з вашим лікарем та обов'язково візьміть на це благословіння у вашого священника. Тож, друзі, пірнати в крижану воду на водохреща чи не пірнати – це індивідуальний вибір кожного. То вже як підкаже вам ваша душа.